Словакія? Ні, Сужур. А вас затримали за неправильну парковку. Ви часто тут паркуєте? Ні, просто памперси вийшов купити на минутку. А взагалі так часто ставите? Ні. А знаєте, за що вас затримали? Ну так, це біля пішохідного поставив машину. А чому не поставили десь, може? Та по не було, де, дивіться, ну де можеш поставити машину? Мало парковки. Я знаю, що тут не можна, ну просто прибігла вирвати зуб, ну є різні ситуації. Ви свідомо припаркувалися тут? Свідомо, звісно, бо я дивлюся, тут не можна ворота. Ну так, а що, в нашому місті з парковкою все нормально, ви скажете? Ці люди свідомо поклали свій транспортний засіб у невизначеному для цього місці. У кожного з них своє виправдання, однак воно не звільняє від відповідальності. Начальник Ужгородського міського ДАІ запевняє, хаос на вулицях через законну неслухняність водіїв. Момент, який залежить вже від учасників дорожнього руху, це якщо кожен буде слідкувати сам особисто за собою. Не треба говорити, не треба звертати, перекладати на когось відповідальність. Просто кожен, якщо буде звертати увагу за собою, чи зупинився він на пішохідному переході, чи не зупинився, чи зупинився він на перехресті, чи не зупинився, і таке інше. Наразі в Ужгороді місцевий паркінг безкоштовний. Паркомати не встановили, відтак збір коштів у казну міста не здійснюють. З наявною законодавчою базою навести лад із парковками досить складно. А ще скорочення штату міського ДАІ теж далося в знаки. Якби особовий склад був трохи більший в підрозділі, який мені підпорядковується, то, можливо, ми би і в змозі були перекрити всі проблемні місця, де люди паркуються. Тобто це і Петефі площадь, це і район площі Курятовича, вулиця Феденця, вулиця Довженка і такі інші міста. Більше року тому відмінили так звані візири та листи щастя. Відтак це позбавило інспекторів ще ряду повноважень. Єдине, що їм залишається, складати протоколи на місці порушень і тим самим стимулювати водіїв до порядку. Припаркувався до пішохідної дорожки ближче за 10 метрів. Я думаю, що протокол, складемо адмінпротокол на нього і на слідуючий раз він, я думаю, що паркуватися не буде. Щодо паркування авто в дворах – це питання муніципальної поліції. Саме вони повинні стежити за горе-водіями, які залишають автомобілі на зелених зонах та пішохідних частинах.